Є рішення виконавчого комітету про встановлення терміну поливного періоду на літній сезон та затвердження норми споживання води на полив споживача міста Сміл. Їм предусмотрено норми витрати води 5 літрів на 1 метр квадратний. Що я хочу сказати? Це до абонентів, у яких є полив, у яких немає лічильників. Я не знаю, як було раніше. Зараз ми з 1 мая будемо начисляти поповний. Тобто поповний, невзирає на кількість полівних, якоби, чи не полівних. Тобто людина, якщо хоче нам щось доказати, вона приносить технічний паспорт, доказує, скільки виділено соток, скільки в нього соток огорода і полівних кущів, дерев, і скільки строєння. На різницю ми будемо начисляти, заключаємо договір і будемо начисляти. В прошлом году була така практика, що там хтось приходив, писав заяву, що в мене одна сотка полівна, кого-то там пів сотки. В цьому році, шановні, не буде. Я просто пропоную вам до 1 мая зв'язатись з нашим організатором збуту і уточніть всі параметри. Всі параметри, скільки в кого. Тому що поняття полівної – це не значить, що метр квадратний трави, а все остальне не поливається. Це буде, тобто учитися себе, я скажу вам так, примерно буде так. Якщо 6 соток відведено, половина буде під домом, а половина буде під полівом. Поливаємо і дорожки, поливаємо і все остальне. Тобто в сущності, в этом полівному сезоні ми постараємося привести до мінімуму наші втрати з полівом. Ви знаєте. Для тих, у кого немає лічильників. Кого немає лічильників, ще раз, кого немає лічильників. Є лічильник, раді Бога, лічильник є. Значить, я ще раз хочу сказати, є встановлені в формі. Це було озвучено в средствах ЗМІ. Зараз ми теж ще раз озвучимо. Тобто, ці норми, все, що не було, що це від нас відходить. І є така форма договору на полів при садові ділянки. Тут сказано, площа землевладіння, площа зелених насаджень, саду, огороду, відкритий ґрунт, площа літніх теплиць, площа зимових теплиць, об'єм басейну, утримання худоби і так далі. Тобто, в избіжання недорозумінь, як говориться, просимо всіх зв'язатись і у тих, кому немає лічильників, які будуть займатися полівом, і определитися зі своєю площею. Це перша позиція. Хочу ще раз звернутися до абонентів багатоповерхівок. Ми провели аналіз потреб води, вірніше, показання кількості потреби води і кількості проживаючих. Хочу вам сказати, щоб ви розуміли, в тих домах, де прописано, к примеру, 3 чоловіка, а показується 2-3 куба потреблення, ми будемо на 2 неділі, згідно закону, встановлювати свій лічильник на цей період. Свій лічильник. Лічильники – це антимагнітні, це нове покоління лічильників. І будемо дивитися, скільки за цей період прийшло води. Тому що я розумію, там, де живе 3 чоловіка і показує 3-4 куба води, це реально магніти, це реально скручування лічильників і так далі. Не може такого бути, щоб сім'я з 3 чоловік потребувала 3-4 куба води. Це так, папа помився, потім мама помилася, потім ще 2 дітей, вони ті живуть, ну, якщо так підходить. Це просто новини, які є, які ми будемо робити. У нас великі втрати води, і основне це крадіжки, магніти, незаконні врізки, поліви і так далі.